Уявіть, що ваша дитина ніколи не зможе чути. Не зможе почути творчість, визнання, радість, вірність. Не зможе почути своїх близьких. Втраті слуху у дітей можна запобігти, якщо вчасно його перевірити. Знайдіть найближчі осередки перевірки слуху на сайті slughye.com.ua. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини, і я Соломія Струс. 35 волонтерів всеукраїнського проекту «Будуємо Україну разом» допомагають робити ремонт в будинку в селі Рай на Бережанщині. Там мають відкрити геріатричний центр, розповіла представниця Бережанського карітасу Ольга Бердадин. Хлопці та дівчата роблять ремонт у трьох кімнатах, де буде кухня, їдальня та кімната для відпочинку. На матеріали витратили більше 20 тисяч гривень. Це благодійні внески. Більше про це далі у сюжеті. Це майбутня кімната для відпочинку. Тут волонтери розпочали шпаклювати стелю. Зовсім не важко, це мотивуюче. Нас підтримує наш майстер, дуже хороший, нас всього навчає, тому це не є важко. Допомагає дівчатам майстер проекту «Будуємо Україну разом» Сергій Костюк. Чоловік каже, зараз стіни готують до фарбування. Зараз стіни поштукатурені, якби сірим кольором таким цей. І воно знаходиться в такому сипучому, грубому стані. Ми їх шпаклюємо, щоб стіни були гладкі, ідеально рівні. І далі буде йти покраска. Це перша кімната для відпочинку, ми вже майже її закінчуємо. Потім ще раз повторно пройдемо і будемо займатися іншим. Також в приміщенні оновили систему опалення. Тут дуже був слабий поток води від того будинку, і нам довелося встановити допоміжний насос, щоб нам додавало давлення на систему, щоб було і душ, і так само, щоб у котлі було давлення для системи. Також довелося трохи котел ремонтувати, бо його ніхто час від часу не ганяв, би не вмикав, і система трохи була застаріла. Зараз працюють всі батареї, всі поверхи, приміщення повністю отаплюється, а також цей котел гріє нам теплу воду в душ. Бережани – 59-те місто, де волонтери проекту «Будуємо Україну разом» допомагають ремонтувати приміщення, каже волонтерка Ганна Іванова. Почали діяти в 14-му році. Ми почали спочатку на сході то робити, допомагати сім'ям, просто облаштовувати домівки, щоб їм було куди повернутися. А потім ми зрозуміли, що не тільки сім'ї на сході потребують допомоги, але й вся Україна. І з того моменту, десь з 16-го року, ми почали їздити по всім областям України. Я сама з Кривого Рогу, до нас приїжджають з Харківщини, зі Львовщини, з Закарпаття, з Одещини, дуже багато. За 5 років у нас побувало понад 2500 унікальних волонтерів. Будинок, у якому зараз триває ремонт, знаходиться на території Мисливського палацу Потоцьких. У ньому колись жила прислуга. Ідея відкрити у цьому приміщенні геріатричний центр належить Бережанському карітасу. Оскільки там верхній корпус, він вже наполовину зроблений з ремонтами, ми думали, давайте ми ще доробимо ремонти і втілимо цю ідею. Звичайно, це все волонтерськими засадами, і силами, і коштами, і ярмарками різними, які ми організовували. В будинку ми можемо приймати житлових місць до 20. Це спокійно, з великим комфортом, тобто може по двоє чоловік жити в одній кімнаті. Ми плануємо, що люди будуть жити наверху, а на низу будуть більше займатися такою, буде столова, їдальня, кухня, така світлиця, де вони будуть разом проводити час. Волонтери проекту «Будуємо Україну разом» працюватимуть у Бережанах до 19 жовтня. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
На громадський бюджет 2020 року в Тернополі подали 91 проект, 26 великих і 45 малих. Громадський бюджет – це програма, яка дає можливість кожному жителю брати участь в розподілі коштів місцевого бюджету через створення проектів для покращення міста, створення спортивних майданчиків, благоустрою території та інших, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, цьогоріч Тернопільська міська рада виділила з бюджету на реалізацію цих проектів 14 мільйонів гривень. В даний момент ще триває розгляд проєктів номінаційним комітетом. На сьогоднішній день ще з 91 проєкту нам залишилося розглянути 23 проєкти. Всі проєкти, з якими можна буде, які допущені до голосування, з ними всіма можна ознайомитися на порталі tarnopil.budget.edm.in.ua. Тобто це є сайт, на цей сайт теж можна знайти через сайт міської ради, перейшовши через посилання. І на цьому порталі буде опис всіх проєктів. Голосування за проєкти стартуватиме з 25 жовтня по 8 листопада. Відтак, мешканці з того самого числа зможуть голосувати як через портал tarnopil.budget.edm.in.ua, також в ЦНАПі, через взявши з собою паспорт, і можна буде прийти особисто на бланку проголосувати за той чи інший проект. Хочу нагадати, що кожен мешканець може проголосувати за один великий та один малий проект. Великий проект може бути максимум 1 450 000 гривень, а малий проект до 300 000 гривень. Громадський бюджет реалізується в Тернополі з 2015 року. Проекти можна подавати з 1 по 30 вересня. Минулого року на громадський бюджет подали 100 проєктів, повідомила речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. До 150-річчя від дня народження організатора пошти на Тернопільщині Олександра Пісецького в селі Зелене Вікнянської територіальної громади Гусятинського району погасили марку. Цю марку намалювала тернопільська художниця Марічка Юрчак, повідомив історик Сергій Ткачов. Спільно з «Укрпоштою» ми випустили репліку першої марки Західноукраїнської Народної Республіки, яку вводив в дію, власне, Олександр Пісецький. Це на старій австро-угорській поштовій марці був зроблений надрук. От ми, художниця Марічка Юрчак, зробила таку репліку і також спеціально випущений конверт, де зображена дерев'яна церква, яка була в селі Зелене, вона зараз в скансені в Пирогово. Олександр Пісецький ще за часів Австро-Угорщини створив профспілковий комітет поштових працівників українців, бо на той час мали тільки німці, поляки, євреї. Він об'єднав і згуртував українських поштових працівників. Під час Західноукраїнської республіки, коли столиця переїхала до Тернополя, тут в Тернополі він створив школу телеграфістів українців. Олександр Пісецький народився у Бродах в 1869 році. Він був керівником українських професійних організацій поштових службовців. У 1918-1919 роках державний секретар пошти та телеграфу Західноукраїнської Народної Республіки. Помер 20 травня 1948 року в селі Зелене Гусятинського району Тернопільської області. І сьогодні в Заліщицькому районі завершується пленер «Світ очима художників». Участь у ньому взяли 17 митців з Києва, Івано-Франківська, Кривого Рогу, Харкова та Бердянська. Вони впродовж 9 днів писали картини з Джуринського водоспаду, Червоногородського замку, панорами з села Хрещатик Чернівецької області, повідомив співорганізатор пленеру «Світ очима художників» Михайло Навольський. Чудова панорама розташована неподалік міста Заліщик. Також дуже в близькій доступності є Джуринський водоспад, багато печер, які є туристичною, можна сказати, перлиною. Це має бути популяризація туризму в Україні, популяризація наших околиць, району, що в нас можна відпочити не гірше, ніж за кордоном, що люди бачили, що в нас є теж багато чудових, прекрасних міст. Олена Світлична – художниця з Києва. Вона на Тернопільщині вперше. Я пишу картини в традиційній та нетрадиційній техніці. Це така складна техніка, бо вона об'єднує скульптуру та живопис. І я люблю багато експериментувати. Ось моя картина. Ще вона не дороблена, тому що картини ми будемо представляти на виставці. Мені сподобалось перше – це гарна природа. Друге – це гостинність і це такий простір для натхнення кожної людини. За словами співорганізатора пленеру Михайла Навольського, писали художники олією, акрилом та акварелью. Він повідомив, що через рік планують зробити пленерну виставку у Києві та видати каталог.
І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині. Також заходьте на наш сайт або Facebook-сторінку UA Тернопіль. До зустрічі о 17-й.